Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 15 на ПК. Сьогодні у нас товариські ігри збірної України, і ми набрали резервний, звичайно ж, склад. Хоч і є, я вже бачу, що є місця для того, щоб ці гравці могли потрапити в 23 щасливчики, які поїдуть на чемпіонат світу. Ну і будемо слідкувати за різними гравцями. І найбільше мене цікавить Рудюк, Радченко і Яворський. Два захисники і форвард. Це мене цікавить для того, щоб може їх придбати до київського Динамо. Ну і звичайно мене цікавить такі як Калітинцев, які вже в київському Динамо, але вони в оренді. Ну і Чумак також на заміні. Сьогодні граємо з Швецією та Англією. Два товариських матчі, ну і потім в наступній серії переходимо до справ клубних. Побачимо, які гравці є у нас в резерві. Ми, звичайно, кілька бігунів взяли в основу. Тому їх треба змінювати, бо вони ніяк ведуть м'яч не дуже гарно. Я вже і навіть не дуже пам'ятаю їхні прізвища. Але те, що вони тільки бігати вміють і все, тому треба щось потехнічніше. Зліва, справа, от танчик може себе проявити. Побачимо. Легенда, 4 хвилини, як завжди, Анрі Макділан. Хоча, якщо Макділан, то Генрі, мабуть, все-таки. Генрі Макділан арбітер, ну і поїхали вже в Швецію на Расунда Стейдіум. Якщо я правильно його прочитав. Ну і ось танчик. Ну, біжить, от в тренуванні біжить він досить непогано. І веде м'яч навіть непогано, а ну удар. Ну, трошки промазав, але нормально. Так, Расунда Стадіон. Щось такого. Перевіримо і п'ятого на воротах. Бо все-таки ми ставили Канібалоцького. А, Бойка. Бойка і Канібалоцького. По-моєму, так ми ставили. Добре, що останній матч відбору вже нічого не вирішує. 4-4-2. Класична тактика у збірної Швеції. У нас тактика динамівська. 3-4-3. Я так розумію, цей Радченко, 18 номер, він створений грою. Хоч йому і 23 роки, але захисник, який бігає 85, розганяється, 82 швидкість ривків і, по-моєму, 5 зірок на особливі прийоми. Якийсь Неймар в захисті. Ну, подивимось. Подивимось, центр поля у нас також сьогодні цікавий, Степаненко і Маліновський. Сьогодні буде все-таки цікаво послідкувати за цими гравцями. Може, підберемо когось і в Динамо. Калітинцев. Маліновський. Ну, перші дотики Маліновського не найвдаліші. Караваєв і Степаненко віддає на Ксьонза. Ксьонз непогано. І це щось було незрозуміле в виконанні Ксьонза. Начебто і простріл. Не до простріл, не до навіс, не до пас, не до удар. Щось такого. Хергот. Якесь не дуже шведське прізвище, як на мене. Якесь більше чеське, мабуть. Ну і удар п'ятого не тягне. Ну це мінус. Мінус, звичайно, центральним захисникам. Рудюку і Радченку, які мене цікавлять. Чим міг тут витягнути п'ятого? В принципі міг, але він не Льоріс. Звичайно, захист помилився, якось так все
легко для шведів. Ну нічого, наш резерв ще себе покаже, хоча Калітвінцев щось не супер. Звичайно, після того, як ми зіграли стартовим складом збірної України, де більшість гравців було з київського «Динамо», і потім другий склад, і зараз, то дуже сильно відрізняється. Так, Яворський, це цікаво, але він не проходить. Караваєв. Караваєв на Лучкевича. Радченко. Радченко. Зовсім він якось не так виглядає, як на фоці. На фоці він якийсь лисий, тут кучерявий. Яворський удар по воротах. Непоганий удар, непоганий. У нього 81 удар. Але, по-моєму, він правша. Зараз глянемо. Давайте одразу глянемо. Яворський. Правша. І Радченка глянемо. 5 зірок. Капець. Захисник. Зараз будемо з захисту вести Радченко м'яч і робити всілякі фінти. Ну він на фоці лисий. Бачите, тут він все-таки кучерявий, ластіко від Радченка. Це було ефектно. І навіть ефективно. Маліновський. Ану Яворський. Пробив швидою, але, на жаль, в захисника. Ну, такий невдалий підкат Маліновського. Він хоч і в м'яч зіграв, але обдурив Лучкевича. Степаненка ми сьогодні не дуже бачимо навіть у відборі. От він щось прикриває, але ж може на чемпіонат світу і не поїхати. Все-таки в центрі поля у нас вистачає людей. Калітвінцев. Непогано Калітвінцев. Ох, як в кінці він відпустив м'яч. Останній дотик був дуже невдалим. Перед тим, як віддавати передачу, він просто відпустив. Хюльт. Зараз себе відчуваю справжнім тренером збірної України. Дивлюсь на багатьох гравців. Думаю вже про чемпіонат світу. Підбираю собі склад. Звичайно, такі гравці, як Ярмоленко, Коноплянка, Корнів, вони просто одразу потрапляють на чемпіонат. Тільки якісь форс-мажори їх не пустять туди. Як Калітвінцев красиво обіграв, віддає, але, на жаль, на Яворського м'яч пас не пройшов. Яворський 89 бігає, 81 у нього дриблінг, по-моєму, 81 удар. Маліновський. Ну, це з кожною такою передачею Маліновський і Степаненко. Вони віддаляють чемпіонат світу для себе. Особливо, коли у нас є Буяльський, коли у нас є Сидорчук, Гармаш, Рибалка, Коваленко. Яворський. Непогано, непогано веде м'яч. У нього тільки 3 зірки, от що погано. Але так, дивіться, біжить так непогано. Якби ще корпусу трошки. Маліновський. Віддає передачу. Караваєв. Яворський. Удар. Стійка. Ну, гарний удар. Полетів гарно. В стійку це нормально. Влучити в стійку це... Ой-ой-ой, що за чином. Здивований п'ятов таким результатом, мабуть. Один удар у шведів, я так розумію, і один гол. У ворота Андрія П'ятова. Нормальна ситуація, коли ми атакуємо і пропускаємо один єдиний м'яч. Ксьонс. На другий тайм можна було когось випустити, але буде ще один матч з англійцями, а там буде грати будуть ті, хто не грав щойно. Які не грали в цьому матчі? Олсен. Прекрасний сейв після удару, я так розумію, Яворськ. Яворський непогано, непогано. І він не такий...
Віковий, по-моєму, йому також 23. Так, танчик. Танчик також. Можна віддавати. Яворський. Удар по воротах, ну, в дальній кут він вже. Він вже не влучив. 5 ударів у Яворського, один удар у Байрамі, який забив гол. До речі, ось вам реалізація. Маліновський. Ксьонс. Ксьонс в центр. Зміщується, непогано. Поки що сам. Сміливо йде Ксьонс. Але все-таки штрафний майданчик так сильно його не пустив. Танчик. Невдалий аут. 61 хвилина, 1-0. Програє збірна України поки що. Степаненко. Ну він з лівої може пробити. Ксьонс. Караваєв сьогодні себе не дуже показує. Кілька проходів було, але от зараз може пробивати. І що там, рикошет був чи ні? Олсен знову. Знову на місці. Кргота на Гвідетті. Ну і Ксьонс відпрацьовує. Ну, чого ж його тягнуть так сильно? Ну, важко сказати, як себе показують Радченко і Рудюк, коли була одна атака і один гол. Ну, ось це Радченко, до речі. Центральний захисник, нагадаю. Можна навіть пройти ним, дивіться. І Радченко удар по воротах. У нього, до речі, дальній удар, по-моєму, 97. Якщо я не помиляюсь. Ну, мабуть, Рудюка і Радченка я випущу із англійцями, щоб їх перевірити. Та і Яворського випущу. Просто мені цікаві ці люди. Хюлт. Можна змінити, зараз буде Калітвінцева, він вже притомився. Є. Караваєв непогано на Яворського. Яворський. Що, не розженеться? Ні, не розженеться, на жаль. Так, ну і Рудюк з Радченком. Подивіться, як вони помилились. Танчик. Танчик біжить так, що його партнер без м'яча. Не встигає. Малиновський. Удар по воротах і, як завжди, рикошет. Хргота. Хргота з м'ячем ще досі. Навіс. І головою Рудюк. 3 хвилини. Чи є сенс? Ну давайте змінимо. Малиновський вже на ушкодженні. Кравченко нехай, хоча Чумак. Так, давайте оцього Яцика випустимо. Замість Калітвінцева. Ну, Селезняв хай побігає. Так, і я хочу подивитись у Радченка. Удар. Ні, 70, а у кого ж там 97? А, 92, це у Рудюка такий удар. Це у Рудюка. Центральний захисник. Малиновський ушкодився, ну. Прикро. Маю надію, що він відновиться за кілька днів. Хоча я його не планую випускати з англійцями. Там будуть грати Кравченко і Чумак, по ідеї. Ну, шведи нічого такого не показали, але мають реальну нагоду виграти цей товариський матч. Так, а це хто такий дохлий? Це Ксьонс. Так, дохлий Ксьонс. Ну і ми програємо цей матч, але нічого страшного. Це товариська гра, в якій ми просто перевіряємо гравців.
Три тижні, ой-ой-ой. По-моєму, клубний тренер не дуже зрадіє. Такі новини. Так, ну і давайте поставимо швиденько. Степаненко мене не вразив, Калітвін це також не вразив. Давайте Задрецького поставимо і Яцика замість Танчика. Яворський залишається, правий фланг також був не супер. Морозюка давайте поставимо і... Так, Соболя, кажуть, що він зліва може зіграти ЛПшником. Ну давайте Соболя поставимо. Задрецький тоді піде направо. Так, Яворського залишаю, Радченка, Рудюка залишаю, Лучкевича змінюю на... Хто такий Сидоренко? Гра головою 89. Ну такий, давайте Сватка випустимо і Шевченка на ворота. Так, ну щось такого. Малиновський нам тут уже не потрібен. Нехай буде цей. І Лучкевича. Не треба нам Лучкевича. Так, ну і все. Ось такий буде склад. Проти Англії грати. Граємо знову в гостях. О, бачу, у них теж. Це Гріліш, по-моєму, був Гріліш. Але можу помилитись. Альваро Аріас Ромера на Вемблі буде обслуговувати матч. Ну і давайте подивимось, як зіграє другий склад резерву. Оцей Яцик, у нього прекрасні скіли володіння м'ячем, але фізично він просто біжить від краю до краю поля, падає і вже не може більше бігати, бо у нього витривалість маленька. Зараз побачимо англійці, який склад проти нас виставлять. Вони також, мабуть, будуть дивитися гравців, хоча Старлідж є. Старлідж може після травми, тому йому дають розігратися. Оркестр, знаменитий оркестр англійських вболівальників сьогодні присутній. Смолінг, Стоунс, Роуз, Фленеген, Клеверлі, Вілшер, Гріліш. Так, то був Гріліш, Волкот, Мілнер, Старлідж, Батлен на воротах. Ну, тобто такий нормальний склад. Експериментальний, але... Мабуть, покраще, ніж наш. Ну і... Давайте послухаємо Вемблі. Перший момент у українців, заспівали свій гімн англійські вболівальники. А тим часом Яцик вже пройшов і перший раз вдарив. Чого такий страшний Батланд, він начебто не так виглядає насправді. Соболь. Соболь віддає, ух, яку погану передачу віддає. Може там і рикошет був, але це не змінює. Не змінює таку жахливу передачу. Гріліш. Мілнер. Старлідж. Ну і тут має показати себе хтось з пари центральних захисників, які, за якими ми слідкуємо. Сьогодні ми виконуємо, та і в матчі зі шведами, ми виконуємо не тільки обов'язки тренера, а ще й скаута. Динамівського скаута. Чумак. Яцик проходить таки. Подивіться, що він творить. Яцик! Яцик! І це не кутовий? Це у нього такий удар? Ну, те, що він володіє м'ячем, гарно це видно. Але ж, що це за удар такий? Яворський.
Єворський такий різкий. Віддає він на Задерецького, по-моєму, і Задерецький просто навіс, бо вже ледь встигав. Батле. Старич бореться з Рудюком, по-моєму, як же ж так пролітає. Пролітає просто Радченко, але одразу нас доганяє, бо швидкість у нього гарна. Волкот, ну тут Соболь. Який там Волкот? Чумак. Яворський. І подивіться, це хто так пресингує? Старіч. Кравченко. На правому фланзі відкривається Задерецький, але переводиться м'яч на Соболя. Ну, Соболь не втече від Волкота, звичайно ж. Від Волкота дуже важко втекти. Фленеген. Волкот. Ну і Соболь також не залишається в боргу і забирає м'яч у Волкота. Фланеган. Ой-ой-ой, це дуже небезпечно. Клеверлі, Гріліш, Старіч, Клеверлі і стійка. Морозюк вибиває. Ну це англійці нас притисли. Морозюк, непогано. І тут у нас Задерецький, Задерецький. І хто це з ним? Невже Волкот? Це Волкот. Але кого він цікавить? Коли Задерецький біжить і прострілює, і Яворський. Ти повинен це... Це повинен замикати Яворський, але він десь лазив. Він просто не встиг. Тому що неправильно обрав позицію. Ну, це мінус, звичайно, для цього гравця. Він прекрасно знає, що Динамо слідкує за ним. Може, тому починає робити помилки. О, яка передача на Волкота, і це, звичайно, гол. А що ж це з захистом? Ну, маю надію, що Хачеріді, Ракицький та Федецький, наші стартові гравці, так не будуть провалюватись, бо це занадто. Просто один пас Мілнера. По-моєму, це Мілнер віддає, і Волкот тут один. Звичайно, Шевченко нічого не зміг зробити. Куди? Ну і кучерявий Радченко просто біжить і дивиться. Ось так, знову пропускаємо. Яцик. І Батланд знову. І ще й встигає, і на кутовий м'яч не виходить. Ідеальний голкіпер. Рудюк. Чумак. Кравченко. Стоунс. Це чим він там, п'ятою відбив, чи що? Фланеган. Ну і... Ой-ой-ой, як підлітають там гравці Англії. Ну і ще й Батленда збити. Ну, чого ж не збили Батленда? Ну і перший тайм закінчується. Що ж це таке? Що ж це за неудачі такі у резерва... збірної України. Добре, що це товариські матчі. Ну, якби були не товариські, просто тут не грали б багато гравців, які грають зараз. Грала б основа. А там би вона дала жару англійцям. Вілшер. Нічого, ми приїдемо на чемпіонат світу, потім будемо дивитись, як і що. Товариські ігри дуже важливі. Але вони важливі для того, щоб подивитись на гравців. Що ми зараз і робимо. Сваток. Кравченко. Чумак. Чумак. Підгрібає м'яч. Морозюк. Яворський. Соболь. Ну, Смолінг чітко перекрив. Мілнер. Ну, Рудюк, давай. Покажи, що ти хоч вмієш відбирати м'яч. Але щось за два матчі я не бачив жодного відбору, що у Рудюка, що у Радченка. Ну, такі захисники нам не дуже треба. Кравченко. Яцик.
Яцик іще не здох, це якось аж дивно. Веде м'яч, він прекрасний. А б'є як кривоножка якийсь. FIFA 15 бувають гравці, які вміють тільки бігати, а Яцик таке враження, що вміє тільки вести м'яч. Хоча два його удари були досить небезпечними, Батланд витягнув. Волкот. Ну що, один пас, який розрізає весь захист. Мілнер. Клеверлі. Ну і починають таким мілким пасом. І ось Сваток. Сваток показав, що він відбирати вміє. А от Радченко і Родюк щось поки що глухо. Морозюк. У Морозюка не така супершвидкість. Яворський. Чумак. На Яворського, але Чумак, ну от це печальніше. Чумак саме віддає неточну передачу, бо це наш гравець. Так, о, Старлідж вже вийшов. Старлідж вийшов посидіти в тренерській зоні, я так розумію. Чи куди він попер? Так, он сидить між тренерськими зонами. І отримав він ушкодження. Після того, як Сваток, мабуть, у нього забрав м'яч чи що. Фланеган. Щось забагато ушкоджень та травм. То у нашого Маліновського, то тепер у Старліджа. Ну і Соболь на Яцика. Ну що, Яцик, ти ще зможеш один раз пробігти? Може. Може і біжить. Все. Сили його покинули. Все, покинули сили Яцика. Вілшер на Стерлінга, Стерлінг на Барклі, подивіться, повиходили. Вілшер. Неможливо забрати у них м'яч, подивіться, як вони пасуються. І 2-0. Ні, резерв наш не годиться. Все-таки треба брати перевірених бійців, не на товариські матчі, а на чемпіонат світу саме. Треба брати перевірених бійців з київського «Динамо», додавати ще якихось гравців просто через те, що у нас в «Динамо» не вистачає. Повних двох складів на збірну України. Ну, бо це ви бачите. Звичайно, і ми так віднеслись до товариських матчів не так серйозно, як до відбору на чемпіонат світу. Ну, це, по-моєму, нормально. Але могли резервісти зіграти і краще. Бо все-таки позиції вони втрачають. Радченко пішов вперед. Захисник так захисник. Одразу видно. Морозюк. Задирецький. Що ж це за пас у Задирецького такий? Радченко. А ну, кілька еластіків від Радченка. Радченко! І це пенальті! Радченко, центральний захисник. Заробляє пенальті. Ну і чи побачимо ми хоча б один гол збірної України в сьогоднішніх матчах? Ну, Радченко і буде пробивати, він заробив. Ну, і у арбітра проблеми з орієнтацією в просторі. Так, і хто тут? О, Радченко і б'є. Нормально. Так, ми забиваємо цей гол. Ну, Радченко може тільки в «Динамо» бути в центрі поля, таке враження, бо якось на захисника він не годиться, а от пройти він може дуже гарно. 5 зірок у нього, нагадаю, skill moves, тобто особливі прийоми. 2-1. 2-1, не вдасться нам витягнути цей матч, але... Головне для себе я побачив.
висновки будуть зроблені. Звичайно, ще навесні у нас по календарю будуть товариські матчі. Там іще, може, когось наберемо, а може і ці хлопці зіграють. І ще раз дамо їм шанс. А на чемпіонат світу поїдуть найкращі. Найкращі для, звичайно, тренера. Так, ну давайте подивимось, коли у нас наступні матчі збірної. А, ось, дивіться. Ще в листопаді буде з Мексикою та Угорщиною. Тобто, ці хлопці будуть ще, ну, буде у них шанс ще себе проявити. А ось і в березні Камерун і Колумбія. Ну і все, і потім вже чемпіонат світу. Буде шанс ще проявити себе. Так, і Каріліо відчуває полегшення, тому що там спекуляції були в пресі, а тепер він спокійний. Так, Корнів вже відновився. Так, травм у нас немає. Корнів відновився, і не він буде грати, тому що з Олімпіком буде грати в наступній серії другий склад, бо всі сили ми кинемо, звичайно, на Мансіті. Матч з Мансіті де буде? В Манчестері. І це також буде в наступній серії. Ну і нагадаю, що треба набрати як мінімум 100 великих пальців вгору, щоб серія за Київське Динамо вийшла якнайшвидше. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту УВК. З вами був Дені 3D. На все добре!